Вітаю, хлопчики і дівчатка! Ви дивитесь програму «Країні Мультляндії». Сьогодні до нас завітає незвичайна гостя. Але для того, щоб вона з'явилася, давайте тричі плеснемо у долоні. Раз, два, три. Ось вона, це чарівна фея. Для вас, малята, вона принесла велику і смачну порцію мультфільмів. Казкова фея, а де ти їх сховала? Ось тут, у маленькій скринці. Давайте, друзі, зазирнемо до неї разом.